От годували його на такі корішки. Вот это годовалые. Ну, а не длиннее, мы обрезаем просто с этих корешков, мы опять садовываем и выращиваем молоду. А вот это годовалый такий корешок. Минулого року на полі в пана Володимира ріс соняшник, а після нього ґрунт завжди виснажений. Але для лаванди це навіть краще, запевняє господар, бо для коріння рослини необхідний кисень. Годовалу висаджуємо вже на поле, а маленьку поки ми держимо у себе біля теплиці або в теплиці, щоб температура була, влажність була нормальна. Гектар поля – це близько 20 тисяч кущиків. Висаджувати краще восени, коли у рослини період сна. Так вона менше реагує на маніпуляції садівника. Кусти будуть в діаметрі не менше 60 см, я так планую. Да, поэтому мы достаточно широкое междурядье оставляем, более 1 метра. Сейчас вона в сонному состоянии, сейчас мы высадили до весны, вона ничего, ни корешки не пускает, ничего не дает. Так что вона сейчас просто заснула. У нас есть специально сошники, специально есть диски, якими улаживаем рассаду, вона углубляется в землю на 10 сантиметров, корешки пригортаются и катки закатываются. І лаванда стоїть на місці. Зовсім нещодавно лавандове поле в Україні залишалось у мріях. Занадто холодні в нас були зими для середземноморської квітки. А щоб отримати масло з рослини, має пройти не менше 3 років. Температури середньогодові дуже увеличилися. І я вважаю, тому що тільки опитним путем можна определити, що лаванда в нашому краю буде рости. Вартість лавандової олії на ринку – 100 євро за кілограм. Проте пан Михайло попереджає, на органічну продукцію ціна може бути і вище. Адже за 3 роки роботи на полі з 1 гектару вийде лише 35 кілограмів олії. Чому ми вибрали цю локацію? Тому що це достатньо далеко від всіх промислових містів, від промислових підприємств. І тут буде органічне землеробство, яке не буде використовувати ніякої хімії. Проте автор проєкту не робить жодних комерційних прогнозів, адже обрав собі заняття до душі. І вже зараз думає не про заробіток, а про емоції людей, які вперше побувають на українському лавандовому полі. Ми будемо отримувати прибуль в виде удовольствия людей, які будуть к нам приїжджати на поле. В цьому році вже можете приїжджати, будете на наступний рік дивитися, як вона цвіте. Дуже красиво. Дуже красиво, запах дуже приємний. Анастасія Парнет, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.